Вітаю глядачів нашого телеканалу. Робочий тиждень завершився. Насамкінець до вашої уваги новини спорту. До вирішальної частини сезону готові ПФК Львів. Під час паузи в прем'єр-лізі зіграв вже два контрольні спаринги. Після нічиєї з Хмельницьким Поділлям підопічні Юрія Бакалова помірялися силами із друголіговою тернопільською Нивою. Про усі перипетії цього поєдинку дивимося в огляді. Якщо у поєдинку проти Поділля Юрій Бакалов на гру виставив футболістів, які мали менше ігрового часу в офіційних матчах, то на протистояння з тернополянами коуч виставив склад, наближений до основного. З перших хвилин синьо-золоті леви прогнозовано взяли гру під свій контроль, і Алваро міг забивати після пострілу Педро, але м'яч пройшов повз стійку. Згодом львів'яни заробили право на 11-метровий удар за гру захисника рукою. Вирок арбітра реалізував Бруно 1-0. Відновити статус-кво гравці Ниви могли вже в наступній атаці, але диво м'яча з лінії воріт вибив захисник Левів Володимир Адам'юк. Після цього епізоду тернополяни активізувалися, але втілити свої епізоди в забитий гол не змогли. А вже у другому таймі знову на полі краще виглядали підопічні Юрія Бакалова. Втім, вболівальники також побачили багато нереалізованих епізодів. Синьо-золоті більш ефективніше почали діяти на полі з появою Шини. Вже під завісу поєдинку саме він відгукнувся на передачу Вісенте і встановив остаточний рахунок. ПФК Львів впевнено переміг друголіговий Ниву з рахунком 2-0. Хороший врожай нагород студенти Львівського державного університету фізичної культури на чемпіонаті України з вільної боротьби серед молоді, який відбувся в Харкові, здобули 4 медалі. У активі представників міста Лева одне срібло та 3 бронзи. На другу сходинку п'єдесталу у ваговій категорії до 74 кілограмів піднявся Олександр Хомич. Серед борців вагою до 94 кілограмів третє місце здобув Тарас Ципук. Не відставали від сильної статі наші дівчата Вікторія Бабіцька та Христина Тимофій. Також додали до скарбнички нагород 2 бронзи. На завершення вже традиційно розповімо вам, які спортивні події варті уваги цього вікенду. Пристрасті зростають. Берком Кажани цього вікенду поборються за путівки до фіналу чемпіонату України з волейболу. У півфіналі львів'яни у рідних стінах приймають Харківську юридичну академію. Регулярний чемпіонат академіки завершили на 4-й позиції. Отож, пильності у плей-офі крилатим втрачати не варто. Команди грають 2 поєдинки. Якщо рахунок серії буде 1-1, то відбудеться ще й 3-й матч. Перша зустріч триває у ці хвилини, а наступна гра стартує о 12-й завтра, 30 березня, у палаці спорту Галичина. Веслярі відкривають сезон. На озері Наварія триває Кубок Львівської області з веслування на байдарках та каное. Човни на воду витягнуть юніори та дорослі. Для наших спортсменів це перший турнір після зимового відпочинку. Помилуватися природою та підтримати спортсменів можна у суботу, 30 березня. Змагання стартують о 16-й. Побачимо ми і справжні пристрасті обласного футболу. У суботу відбудеться фінал традиційного турніру «Меморіал Ернеста Юста». Цьогоріч за головний трофей поборються минулорічний переможець команда «Юність» із Верхньої Білки та срібний призер обласного чемпіонату спортивно-культурний клуб «Демня». Матч відбудеться на штучному полі стадіону імені Богдана Маркевича, що у Винниках. Початок о 14-й. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт переносить лише задоволення. Побачимося! We'll be right back.